вот эти классно трассы. Тут вот это как я кружночок. Бать, потянули их спочатку. Зараз або на ворог тут їдемо, я не поняв. Ну, а навігатор що каже? Треба було нажати прокладання маршруту, і він би казав. То ми вже заїхали, вже просто не пісні. Де ти? Ну. Треба було питатись. Траса закінчилась, тепер на що? Зараз ми знайдемо розворот, поїдемо назад. Що ти кажеш, Марк? Напевно, що нам треба було направо повертати. Бо ж тут якісь деблі починають. Раз в цьому місці отут краще всього і розвертатись. Тут видимість нормальна. А вони ж машини їздять. Та ні, ну тут. Так, та буквально може бути така дорога. Вже глухомані зустрічаються. Thank you.
кидати, коли вода сходить, вот. Тут там магнітон робиться просто. Падали вже туди. Половина. Тоді ми повернули направо, а якщо на ворог, то там треба наліво. Треба всім говорити на весь YouTube. Як це було зробити?